Якісне дорожнє покриття, зручні та безпечні тротуари, яскраве вуличне освітлення, новенькі бордюри – неодмінні атрибути капітально відремонтованих прибудинкових територій в Ужгороді. Таких у місті за останні 4 роки понад 100. Більшість із них не ремонтували із часу введення будинків в експлуатацію. Люди намагались самостійно наводити лад на прилеглих територіях, але без допомоги міської влади зробити це не могли. Увагу ми приділяємо і капітальному ремонту внутриквартальних або прибудинкових територій, які в деяких випадках не ремонтувалися з моменту введення в експлуатацію цих будинків. Це особливо район проспекту Свободи, мікрорайон Шахта, це і центральна частина нашого міста, це і, звичайно, новий мікрорайон, це вулиця Перемоги, Зеньковецької. Ужгородці задоволені, адже тепер у їхніх дворах порядок. У нас построєний 74-й, 75-й, 76-й год. За це время уже 46 лет ніхто нічого не делав. І це в перший раз за стільки лет у нас сейчас вот такие красивые подъезды сделали. Вот это нам дорогу делает. Конечно, мы очень-очень задоволены, жители нашего микрорайона. Нам будівельники нічого не зробили. Ми як могли своїми силами, так зробили. Ну, тепер дочекалися. Ну, будуть повністю от двір робити, так, і дорожки. Від будинка там буде дорожка, двір, відводи роблять. Ну, я знаю, поки що задоволена роботою, а далі ж побачимо. Було грязь, обично засипаний гравієм, тяжко було проходити, але зараз молодці. Дуже гарно зробили і тут, і доріжку нам зробили. І зараз дуже приємно, добре ходити. Дякуємо. Міська влада Ужгорода проблеми прибудинкових територій вирішує не косметично, а капітально. Під час ремонтів замінюють старі інженерні мережі на нові. Під час проведення капітальних ремонтів внутриквартальних територій обов'язково ми замінюємо зливову каналізацію і в деяких випадках, якщо потрібно, міняємо і інженерні мережі, це водопостачання і водовідведення, тому щоб в наступну вже до цих робіт не повертатися. Цьогоріч в Ужгороді вже капітально відремонтовано 15 прибудинкових територій. Ще на кількох тривають будівельні роботи.